Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Рівень наіграного і водночас дуже недолугого патріотизму РФ зашкалює. Так там запустили продаж патріотичних пакетів для сміття зетові. Як повідомляють роз один рубль з продажу пакетів виробник відправлятиме на потреби СВО. родзинкою цих чорних пакетів. Став великий патріотичний напис Зетові на етикетці. В асортименті пакети двох об'ємів до 35 та до 60 літрів на рекламних буклетах пакетів також зобразили. Окупаційне військо РФ із закликом допомогти просто. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Нагадаємо, що коли президент Володимир Зеленський ще на початку повномасштабного вторгнення пропонував РФ забрати хоча б тіла своїх солдат, то кремлівський режим замість належної організації цього процесу надіслав лише чорні пластикові пакети, які стали відтоді найяскравішим символом провалу армії загарбників в Україні. Є спеціальний процес: ми хочемо їх передати. Ми хочемо їх передати, хочемо віддати. Ми не хочемо тримати трупи, адже ви це чудово розумієте. Вони спочатку відмовлялися. Потім там ще щось, потім якісь мішки нам пропонували. Це все виглядає, ну я навіть не знаю. Це пакети для сміття, розповів він у березні минулого року. Але як бачимо, так звані скрепи зацікавлені в зовсім іншому, але символічність подібної рекламної кампанії просто зашкалює. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.